Давай. Леся Українка, поезія «Як я люблю оці години праці». Як я люблю оці години праці, коли все навколо затихає під владою чаруючої ночі. А тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим алтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрибнулась тиша і швидко рука забігала вперед. Години йдуть, куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бува, непевною і чорною рукою. А мабуть лаєна, як мріє молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорній ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засорвав день своїм сіянням. Погасне світло та болають очі, аж поки досвідки у вікно тихенько заглянуть цілими очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Тоді мене перемагає сон, а ранком бачу я в своїм світчаті блискучі очі та бліде обличчя. А в думці, мов тривога, промайнуть в дитячих літах чуті легенди про перелесника. Розказує, бувало, стара бабуся нам, маленьким дітям. Була собі якось дівчина необачна. Про необачну дівчину, що довго за кужелом сиділа проти свята, і не молилася, на дзвони не вважала, і спати не лягала. От зате до неї вночі з'являвся перелесник. Не дияволом з'являвся, не морою, спадав летючою зарею в хату, а в хаті гарним панком ставав, облесливо, речами і очами. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні, золоті квітки. Він дівчину кричав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй, речами любому затроював їй серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник, а дівчина, уквінчена, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила, мов яка сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові, а тим розмовам був лихий кінець. А хто ж був перелесник той? Бабусю, питала я в старої. Та вона хрестилась тільки завжди і казала, та не при хаті, не при малих дітях, не при святому хлібові казати. Не згадуй проти ночі, бо присниться. Так, я тебе послухала, бабусю, не згадую ніколи проти